21 січня в Умані відбулись громадські слухання з обговорення трьох детальних планів території житлової та громадської забудови. Детальні плани представили розробники проєктів Іван Петрович Камальовський, Віктор Лісаченко та Іван Іванович Камальовський. Першим розглянули план території житлової та громадської забудови, обмеженої вулицями Костельної, Грушевського, Горького, Європейської, Кизила Андрія та Слонського Анатолія. Це центральна частина міста. Даний детальний план території розроблений в відповідності із рішенням сесії міської ради та завданням проєктування. Ціль даного детального плану території – аналіз ситуації існуючих об'єктів, а також розміщення об'єктів, пов'язаних із обслуговуванням існуючих об'єктів. Це груповий комплекс реабілітаційного центру, а також уточнення території існуючого хлібозаводу нашого Умського. Всі рішення, які в даному детальному плані були прийняті, відповідають діючому генеральному плану міста Умань та діючим нормам федеральним та містобудівним. Яка основна мета розробки даного плану території? Уточнення і розміщення групового корпусу реабілітаційного центру, а також уточнення ситуації, пов'язаної із санітарно-захисною зоною хлібокомбінату. Наступними були зміни до детального плану території громадської та житлової забудови, обмеженої вулицями Садовою, Олександрівською та Малою Садовою, затвердженого рішенням міської ради. Цей детальний план був розроблений і затверджений в 2017 році з метою розміщення таунхаусів, житлових будинків і магазинів. Цим детальним планом передбачалося на перспективу розвиток території тубдиспансера, де була пропозиція розмістити такий культурний центр, готельно-розважальний комплекс такий, для, оскільки ця територія наближається до дендропарку Софіївка і Нової Софіївки. Тут планувалося створити такий комплекс обслуговування туристів. Завданням на проєктування, тут внесення змін, прийнято рішення розмістити житловий комплекс. Значить, тут пропонується розмістити житлову забудову перемінної поверховості від 4 поверхів і до 8. Значить, враховуючи те, що ця територія наближена до дендропарку Софіївка, і тут вже є охоронна зона дендропарку Софіївка, ось тут необхідно створити таку житлову групу, яка би силуетом не зашкодила Софіївки, а створила нормальне таке оточення для нашого дендропарка. Тому пропонується така перемінна поверховість з різними цими, і бажано було би винести проєкт цих житлових будинків на містобудівну раду, погодити ці фасади цих будинків. В цьому мікрорайоні передбачений спортивний майданчик, передбачені майданчики для обслуговування цього житла, там для дитячий ігровий майданчик, для відпочинку дорослих, гостьова стоянка на 20 автомобілів, а також передбачено підземний паркінг під цим, де в'їзд звідси, тут рівня дозволяє. Так що така от ситуація. Підземний паркінг може бути використаний для загальноміського значення, тобто це може бути як паркінг і для гостей, і для туристів в Софіївці. Далі розглянули зміни до детального плану території громадської та житлової забудови, обмеженої вулицями Київська та Комарова. У 2016 році був розроблений і затверджений детальний план території на цьому місці згідно чинного законодавства. На сьогоднішній день на території ведеться будівництво. Після того, як отримали відповідні дані, була виготовлена проєктна документація згідно також чинного законодавства. І в процесі роботи виникла потреба покращити інфраструктуру даної житлової групи. Тому було прийнято рішення замінити частину житлової забудови на громадську забудову. Так, в принципі, залишилося все
концепція незмінна, але частину території, яка прилягає до вулиці Київська, це до Слободки, то вирішили замінити житло, так як тут і траса йде, ну так, дорога районного значення, вирішили замінити житло, яке тут було розташовувалося, на громадський такий центр. Що він включає в себе? Це торгово-розважальне, готельний комплекс і спортивний комплекс. І на всі ці будівлі йде там багаторівнева парковка. Чи зміни ніякі не були внесені. От оця ділянка, тут було житлові будинки розміщені. Ми на цій ділянці хочемо розмістити громадську забудову. Присутні поцікавилися щодо охоронної зони навколо пам'ятного знака Т-34, що розташований у зоні забудови. Є пам'ятний знак танк Т-34. Значить, визначена охоронна зона без можливості забудови, але за дотриманням правил благоустрою 20 метрів. Радіус 20 метрів від танка ніякої забудови вестися не буде. Зауважень, заперечень та запитань представлені детальні плани територій громадської та житлової забудови не викликали. Я прошу відділ архітектури, містобудування та кадастру підготувати проект рішення для того, щоб його розмістити на сайті Уманської міської ради, в подальшому для розгляду на депутатській постійній комісії та винесення на розгляд сесії Уманської міської ради для затвердження.